Цвітетики краю милий, моя Україно. Миколаїв ФМ продовжує свою програму передачею «Український клуб». Вітаємо, шановні радіослухачі, у студії Галина Самойленко, за операторським пультом Денис Вакар. Вечірню роботу Українського радіо Миколаїв продовжує програма «Український клуб». Ви маєте можливість слухати нас на хвилі 92 ФМ в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайську. І щороку в Україні в березні місяці відзначають Шевченківські дні, так би мовити, які припадають на роковини народження та й смерті Тараса Шевченка. Цього року Україна відзначала 206-ту річницю з дня народження великого українського поета та пророка. Тож ми сьогодні у програмі «Український клуб» вирішили також зупинитися на цій непересічній постаті українського народу. З нами на прямому зв'язку з Києва є Віктор Жадько, який є письменником, публіцистом, вченим-видавцем. І саме пан Віктор досліджує творчість та і життя в цілому Тараса Шевченка. Доброго вечора, пане Віктор, ви нас чуєте, так? Так, добрий вечір. Ми раді вас послухати, особливо дуже б хотіли дізнатися про маловідомі сторінки із життя Тараса Григоровича, адже всі вивчають в школі його творчість, особливо видатні твори, але ж зрозуміло, що це була звичайна людина, звичайний чоловік зі своїми вподобаннями, зі своїм почуттям кохати, сміятися, зі своїми звичками побутовими. Поділіться, будь ласка, вашими дослідженнями щодо цих невідомих думок сторінок Тараса Шевченка. Перш за все, дякую за запрошення. Миколаїв для мене неймовірно дорогий. Миколаїв я присвятив близько 10 книг. І хочу сказати, що шлях до Тараса кожного з нас, особливо українців, які шанують українського, як ви сказали вірно, пророка, духовного пророка, починається у кожного у свій час, у свій вік, у свій період. Для мене Шевченко прийшов через Миколу Аркаса. Я, навчаючись у Миколаївському педінституті, зацікавився долею Аркаса. Для мене було дивно, незрозуміло, чесно, чому грек, приїхавши у південні краї, вивчив українську мову, відкрив школу з українською мовою навчання, написав оперу «Катерина». І я запитав, пам'ятаю той час Топорова і Івана Семеновича Козловського, про те, що от чому, яким чином грек пройнявся долею Шевченка, його поезією. І мені відповіли і той, про те, що саме Тарасове слово отак переконує, отак входить в життя навіть греків. І тому я і присвятив Миколі Аркасу двохтомник і роман «Грек із душею українця». Саме із душею українця. І подобається це всім. Вони пишуть, що це дійсно грек, який пройнявся Тарасом Шевченка. Хочу сказати, що і по цей день опера «Катерина», яка пройшла по багатьох театрах Радянського тоді Союзу. Навіть презентація була Кропивницький у Москві, і сьогодні вона на часі, хоча рідко і звучить. Хочу сказати, що Шевченко – це надто серйозно. Я до Шевченка приступив до життя і творчості, до вивчення. І, як ви правильно сказали, маловідомих. Якщо ви почитаєте, багато є публікацій про Шевченка, переписують. А там, неймовірно, багато помилок, там багато неточності, там багато того, що далеко не відповідає життю і творчості. Ви правильно сказали, Шевченка так підняли на таку висоту. Та це проста людина і своїми вподобаннями, своїм коханням. І він помилявся, він виправдовувався, не виправдовувався. Але треба не забувати той час. Шевченко тричі був під арештом. Це були знущання. Це було багато всього того, що не кожна людина витримає, тим паче творча людина, яка так приймається, яка бере до серця, яка тому й так і рано помер, тому що все пройшло через його серце, через долі людей, українців. Тому я дійсно звернув увагу на те, що треба всі, що пишуть, повторюють одне те саме. А мені зацікавило, а що ж Шевченко? Ми якось приймаємо Шевченка, от і хто пишуть. Як ікону. Сказав Шевченко, значить це правильно.
Написав це вірно, а треба перепровірити. Довіряй, але провіряй. От скажімо, Шевченко пише у щоденнику, що на крильце Києво-Печерської лаври я видів дальнє і ближнє печері. Ну, українці, особливо сільські, вони знають, крильцо – це ґанок. Це така прибудова до хати, щоб не забивав вітер, сніг. Тобто такий затишок створити перед тим, як зайти у хату. І зрозуміло, що із ґанка не можна побачити дальні і ближні печери. Я про те, що треба самому пройти, подивитися, тому в мене і книжка є «Іду за Шевченком». Тобто перепровірити, що він написав. Тому що це теж, ви правильно сказали, людина, яка могла помилятися, тим паче Шевченко багато занотовував і писав через 20 років, через 10 років. І я потім на це звернув увагу. І якщо ви побачите, а якщо хто був у лаврі, то біля Успенського собору прямо це, друкарня колишня, де Шевченко, піднявшись на другий поверх, на балкон, і на малюнку його є, перила видно, намалював ближні і дальні печери. Але всі повторюють ось цю, ну, скажімо так, неуважність Тараса Григоровича. Він все-таки митець був і трішечки домальовував естетично, художньо, так як він це бачив, можливо, і це припустимо. Звичайно, я ж кажу, ви сказали, це проста людина, це художник. Але я хочу звернути слухачів на те, що, перш за все, я на початку не сказав про це, що миколаївці неймовірно багато шанують і роблять для пам'яті Шевченка. І ось у мене в руках книжка, яка подарована автором ідеї і упорядником Ігорем Марцінковським. Називається «Шевченківський енциклопедичний словник Миколаївщини». Неймовірно цінна, товста, як ми кажемо, книга, наскільки тут, мабуть, на 700, на 800, на 600 сторінок. Але для мене вона іще дорога тим, що це була ідея також Валерія Петровича Бойченка, мого товариша, який, де його матеріали тут вміщені. Тому я знаю, там Віра Івана Марущак багато робить для Шевченка, Дмитро Кремінь, мій товариш, Царство Небесне всім, які підтримували просвіту, яку започатковано Микола Оркаса, які багато пропагували Шевченкове слово. Тому миколаївці, звичайно, шанують. І це дуже добре, тому що хто, як не Шевченко, його слово об'єднає нашу Україну. Так, його пробачте, що переб'ю, його син нещодавно також до дня народження у мережі Фейсбук опублікував вірш Дмитра Кременя, який був посвятою Шевченку, і знову наче як повернув нас і до поета сучасності, і до поета Тараса Шевченка, так знаєте, поєдналися два генії між віками, будемо казати, дуже-дуже хороший твір. Я радіослухачам його зачитаю. Дмитро Кремінь, вербовий шпіцрутен. Я пригадую голос і дикцію, як читав ти і як ти йшов, як узяв тебе в експедицію капітан-лейтенант Бутаков. Імператор – тиран і деспот, а тиранів не любить флот. Миколаїв – адміралтейський, ти таємної волі оплот. Але й братові адміралу не напишеш уже в Кронштадт, як узяв ти до кос оралу недогублений цей талант. А вночі понад кос оралом линуть згуки у млі сирій, і кривавиться обрій помалу, мов Тараса проводять крізь стрій. Не заснеш і згадаєш панщину, академію не забудь, це не сон. А судьбу покріпачену цар, фельдфебель і спрісними б'ють. І розриті могили палають, де свячені ножі допори. Та не обрій, шинель Миколая, мов би хмара звисає згори. Ну, а унтерські вигадки куці, крізь шпіцрутини уперед. Та минаються екзекуції, час іде, воскресає поет, і підходить Тарас пригнічений, хоч не час для поетових мук. І шпіцрутин він, кров'ю мічений, у задумі бере до рук. Не журися, Шевченку, не треба, з цього прутика бути вербі.
і під клаптем чужого неба ще сяйне її зелень тобі. Бо поетова воля простити, хоч замучену, але судьбу. Бо поетова доля зростити із нікчемної різки вербу. Як свободи вино цикута, аж під срутин верби любов. Ця історія не забута, як зривали із тебе пута мічмандаль, капітан Бутаков. Ми з тобою, невольничі діти, розгортаємо давній сувій. Будуть, батько, тебе водити крізь 20-го віку стрій. Із далекого сандармуху капітан НКВС розстріляють нову епоху. Злиш же кров, конвоїрський пес. І не раз поженуть до Сибіру колективного козака. І дадуть не шинельку сіру, а куфайку з тавром ЗК. І коли передсмертним хоралом огласиться невольничий стрій, у безкраїм степу за Уралом ми почуємо голос твій. З України із болем, журбою будеш ти повертати сюди. Кров'ю мічену гілку вербову ти в далекій землі не сади. Київ, Канів гремлять салютами, і панами стають раби. Але чую, свистять шпіцерутини, заготовані із верби. У слові «ми» 100 000 «я». Радіо Миколаїв. Так, да, я знаю Тараса, я знаю добре, я його знаю ще малечою, я кажу часто в осях у Дмитра Дмитровича, тому для мене це зрозуміло і правильно роблять, і багато роблять миколаївці для пропаганди поезії Дмитра Кременя. Це геній, який так само вже в сучасності, який приїхав на південь і так багато зробив. Царство моє небесне, я схиляю голову перед талантом. Я хочу сказати, Шевченко, якщо ми кажемо про Шевченка як сьогоднішнього поета, особливо художника, то, мабуть, все-таки я для себе розмірковую. Мабуть, там наверху Бог, який дивиться, а що ми робимо і що ми творимо. Все-таки для цього кирилівського хлопчика проклав тяжку долю і творчу, і життєву, але в якійсь мірі допомагав. От скажімо про художника. Шевченко – це талант, однозначно. Але якщо ми беремо про село, то багато сільських хлопчиків малювали, якісь там горшки, портрети, щось таке. Але для того, щоб підняти на рівень художника, професійного художника, треба вчитися. Це те, що ми сьогодні забуваємо, і студенти, я викладаю в університети, вони думають, що навчання прийде через Фейсбук, через інтернет. Тільки читати. Я завжди своїм студентам кажу, що таке талант? Це 99% поту і 1% таланту. Треба працювати. І от Тарасик у 16 років, ще не було, потрапляє у Вільно. У мене книжка є «Шевченків». Мені допомагала пані Даля, президентша. Я там пройшло все. Але там є одна проблема. Перша. У споминах Шевченко пише, я спомнив Ядвігу у церкві Святої Анни. І Анатолій Непокубний, який багато приклав до вивчення і все, вони зачепилися за це, за цю церкву. І коли я поїхав у Вільно, і там жив місяць у посольстві, і вивчав, і зустрічався, і фотографував, і все це написав, то виявилася одна біда, які дослідники творчості Шевченка не побачили. Перш за все, це не церква, це костюм. Ядвига була полячка. У костюлі йшла служба там англійською, своєю іншою, але не йшла польською. І тому Ядвига не могла там бути і не могли вони там зустрічатися. І він тим паче не міг там її зустріти, тому що він був козачок. Козачок – це людина, хлопчик, який не мав права вийти із без дозволу Павла Енельгарда із своєї кімнати. Я про що? Це мене насторожило. Десь тут щось не так. Я неймовірно багато перерив архівів. І узнаю таку деталь, і про це я написав, в мене є книга, яка вийде, ну, всякому є, і яка перекладається на польську мову. Тарас Шевченко був у Варшаві. Виявляється, сестра
двоюрідна сестра Павла Елінгард. Це Олександра Браницька. Ну, можливо, а неможливо, а знають українці, у нас є в Білій церкві Олександрія. Оце Браницька започаткувала, посадила, відродила і зберегла в назві Олександрія. Але Олександрії Браницької прізвище Енельгард. Це Енельгард. І вона була тіткою Павла Енельгарда. У 29-му році Павло Енельгард їздив на коронацію імператора. Поляки там не дуже прийняли його, але він зупинився у своєї тітки Олександри Браницької, яка жила недалеко від костелу Святої Анни. І от там саме зустрілися. І туди приїхала і Євдокія, або, як Тарас казав, Дуня. В мене це все написано, це цікава доля, цікавий це, але Дмитро Володимирович Павличко написав переднє слово до моєї книги про перебування Шевченка. І він сказав, каже, я відчував, бо Дмитро Павличко відкрив пам'ятник молодому Тарасу Шевченку у Варшаві. І він відчував, але не було документів, що Тарас таки був у Варшаві. Про це написав я, і Дмитро Васильович мені подякував, що він каже, я спокійно, я тобі дякую, що ти все-таки доказав документально. Розумієте, всі переконав, слова... Переконав пана Дмитра, оці сумніви, що були, ви переконали. Так, тому що ми здогадуємося, так далі. От, наприклад, мене, чесно, заїло іще один момент. Якась, не буду називати прізвище, поетка, науковка, там, ще вона щось, журналістка, їй тільки 20 років, вона собі попереписувала. І вона десь писала, бо багато таких речей, що Тарас, коли був у Варшаві, із Євдокією чи Дунею, хай буде так, Осиковською. Яким чином він туди поїхав сам? Ви можете уявити, іде польське повстання, і він раптом сам поїхав із дівчиною, навіть закоханий. До речі, це перше справжнє кохання, я вважаю, тому що всі ті, що мене називали, Оксана Коваленко і так далі, ну це дитяче закохання, це якесь було. А насправді, то, звичайно, відчуття отаке. І, до речі, Євдокія і це Зуня, вона познайомила із поезією, польською поезією Шевченка, і це захоплювало, це їх об'єднувало. Але оця журналістка українська написала, що вона народила Зуня від Тараса Шевченка дитину, потім вона хотіла, щоб Шевченко брав участь, активну участь у боях, які йшли в Варшаві, а потім взяла, донесла до коменданта Варшави, і його вигнали із Варшави, і він пішки 800 верст в одному чоботові ішов до Санкт-Петербурга. Ви можете уявити таку, якщо верста тисячу з чим-то метрів, ви можете уявити, скільки кілометрів довелося пішки йти, коли повстання, коли він козачок не мав права. Тобто таке надумане, неправдиве, воно дискредитує поета Тараса. Кохання, ймовірно, було, і він про це згадує, але от такі речі не дозволено робити. Отакі занадто великі гіперболи, да? Оці художні засоби, які вже занадто. Звичайно. З любов'ю до вас, Радіо Миколаїв. Нагадаю, шановні радіослухачі, в ефірі Українського радіо Миколаїв звучить програма «Український клуб», який ми сьогодні згадуємо Тараса Шевченка з невідомих його життєвих сторінок. Багато відкриттів іде, і хто хоче, займається пошуками життя і діяльності Шевченка. Намагайтеся не переписувати навіть у відомих, навіть у знаних, так би мовити. Постарайтеся самі подивитися цей папір, це джерело. Я про що? От я досліджую, наприклад, щось, чому я багато знайшов про Аркад у вас, в Миколаєві, в архівах. Тому що я думав, ну, Андрій Митроганович Топоров написав там. Ну, наприклад, ось така ситуація. Я узнаю, що Микола Аркас переховує Желябова у Миколаєві, у батьківському будинку губернатора. Батько Аркаса – губернатор. І сам собі думаю, ну яким це чином народовольця син губернатора переховує у себе в Миколаєві, а потім відправляє його, щоб поліція не піймала. І узнаю, перше, Микола Аркас і Желябов Андрій жили на квартирі. Вони мали гроші, і вони не жили в гуртожитку, а жили в Одесі. Вчилися в університеті і жили вони. Друге, коли я був у Ніссі, я потрапив в архів Герцена.
І знаходжу такі дані. Андрій Желябов, хоч був і одружений у Мліїві, він зустрічався із Софією Перовською. Це була, так би мовити, невінчена дружина Андрія. Я про це написав. І Софія приїжджала до Андрія і розмовляли, звичайно, із... Ну, молоді люди, 20 років, розмовляли і Андрій Желябов, і Софія Перовська, але теми, які були патріотичні, теми були це. І я узнаю у Герцена у архіві про те, що Софія Перовська мала за подругу Варвару Поджіо, а Поджіо – це Миколаїв Олександр. Тобто, ви розумієте, як воно переплітається долі? І коли дійсно ти шукаєш і відданий темі, то, звичайно, можна вийти на відкриття. Як порада співставляти документи, не одному довірятися, а хоча б декілька співставити? Однозначно. У мене зараз є у кожного своя доля на 800 сторінок, я завершив таку книгу. Це оточення Тараса Шевченка. А оточення – це неймовірно багато людей, які цікаві долі. Але в чому тут особливість? Ви ж не будете зустрічатися або товаришувати з людиною, яка вам не цікава, яка примітивна у культурі, у вихованні. Не будете. А ви будете поєднувати і додавати до цього. Однодумців. Дійсно, духовно багатих, знаних. А Шевченко, як та губка, він втягував у себе думки. Неспроста він товаришував і Куліш, і там, багато. І був же ж душею Кирило-Мефодіївського товариства. І братчики не здали його. Ви можете говорити, братчики його не здали. Хоч Петро там Олексій, який зрадив це, доказував, що він так читали його поезію, але самі учасники товариства, братчики, як я називаю, братство було, вони не зрадили. У мене є така великий матеріал, київські адреси Тараса Шевченка, київські адреси Миколи Аркаса. Нещодавно я випустив Печерськ Тараса Шевченка. Шевченко найбільше був у Печерську і жив тут у зелений. Такий готель, який я устиг фотографувати, бо його знесли. Хочу сказати, для мене відкриття і шукаю по цей день. Шевченко хотів одружитися в Києві. І він у лаврі, коли почув там дівчата, він до них спустився, він це пише у своєму творі художник, він з ними познайомився, водив їх у царський сад, а потім навіть їздив до цієї дівчини, не вказав же ж Тарас Григорович, хто це таке і яке село. Можливо, з етичних міркувань? Звичайно, він же міг би написати. До речі, оці твори Шевченка – це його біографія. Він передає своє життя через твори, через те, що пережив. Але він не вказав. І я зараз готую матеріали енциклопедії «Два томи» про Київську область. Я вже відвідав 100 сіл Київської області. То я запитував, чесно, не чули ви, не передавали? Тут був у вашому селі Тарас Шевченко, мене до когось приїздив. На жаль, що такої інформації нема. Тобто, про що ми кажемо, що Шевченко і по цей день не відкритий повністю. Це неймовірно, він на кожному, ви подивіться, на Майдані знову Шевченко. В різних формах там його малюють, але Шевченко, декламують Шевченка. Тобто, неймовірно талановита людина, яка не досліджена повністю. Тим паче, що його ім'я, воно вплилося в історію і культуру не тільки українського народу, тому його і знають по всьому світу. І це дивина є. Здавалось би, кріпак, людина, якихось таких родоводу такого стильного, хоча козак, в мене є перша книжка, так називається, із козацького роду. В мене буде 6 томів, я пишу про 6 томів, і хочу сказати вперше вашому радіо про те, що деякі томи, деякі твори будуть перекладені, вже перекладені на литовську мову, перекладаються на польську мову, перекладаються на російську мову, будуть перекладатися на китайську мову. Я був у Китаї, я подарував Пекінському університету і там іншим школам, де був в ліцеях, де просто вражені. Вони, коли почали перекладати, ми ще нагостювали, вони перекладали якусь поезію, і вони мені кажуть, що як нам це зрозуміло. Бо це велич поета, що він зрозумілий будь-якому народу і будь-якій державі, це національності. Це дуже важливо. І нам важливо сьогодні понести Шевченка, його творчість, його біографію, його правду, саме правду, не оце придумувати, у світ. І намагаюся цю роботу робити. Миколаїв ФМ. Радіо твого міста.
Нагадуємо, шановні радіослухачі, в ефірі Українського радіо звучить програма «Український клуб», в якій ми сьогодні знайомимося з невідомим нам Тарасом Шевченком. Постать Тараса Шевченка, вона з такою його беззавітною любов'ю до народу, та й до, взагалі до України, вона мала її великий вплив і викликає щире захоплення, і, до речі, у сучасної молоді також. Тільки аби ми не вивчали ту радянську культуру, українську літературу, де Шевченко під іншим кутом подавався, а саме от сучасне вивчення таких знавців, як ви, щоб вони змальовували Шевченка справжнього, і ми вже навчалися тому, що було дійсно, відповідало правді. Ви правильно сказали, що якось так російська пропаганда взяла революціонера, демократа Тараса Григоровича Шевченка, ще й, до речі, на багатьох пам'ятниках так і написано «революціонер-демократ». Я свого часу, щоб пізнати глибше Шевченка, я пройшов від Києва до Канева пішки і написав таку книжку «Іду за Шевченком». І сфотографував, і випустив, де і пам'ятники, і так далі. І там я був вражений, що дійсно написано революціонер. Але якщо по-філософськи, я сам філософ, він дійсно революціонер, він бунтар. Він людина, яка не давала небайдужим людям сидіти, там, скиглити, плакати. Він показує життям своїм, яка його доля тяжка. І разом з тим, що показував, ви подивіться, людина, яку переслідували, яку не давали жити і дихати, як я кажу, написала більше 200 малюнків, написала які поезії, які передаються цими освітами у всіх світах. Тому це свідчення того, що це не просто приклад, що це наш духовний пророк. Це особистість, яка своїм прикладом показала, що ми можемо перемогти. Нам треба працювати, а не схилити. Працювати, вчитися. До нас не прийде дядько і щось нам подарує своїми руками, своїм розумом. І ми здатні це. Нас неймовірно талановитий народ. Його треба тільки будити, як Тарас Григорович сказав. Трошки і підганяти, звичайно. Але, дійсно, я вам вдячний. Хочу сказати, що чомусь Тараса Григоровича Шевченка найбільше люблять навесні. А його треба любити у кожну пору року, шанувати. У його патріотичних, у прозорих творах є все. Наказ, прохання, розуми, побажання, кохання. Шануємо, любіть. І гордімося Тарасом Григоровичем. І додаю, і віра, і любов, і надія. І якщо дозволять наші радіослухачі, я би хотіла сказати, що творчість і сама постать Тараса Шевченка у сучасній історії, в новітній історії, як на мене, є дуже актуальною. Ви знаєте, він би був серед тих хлопців, які зараз на сході України, бо він справді той велетень духу. І, до речі, співець народної правди. Він розказував правду. І хотілося б знати і нам, якою є зараз справжня правда, якщо так дозволите висловитися? Я погоджуюся з вами, тому що я був на Майдані, я виводив студент на Майдані. Однозначно підтверджую те, що я бачив. Багато портретів Тараса Шевченка було у наметах. Багато, неймовірно, було. Тобто, ви правильно кажете, Тарас закликав, Тарас бунтував, Тарас хотів і хоче кращої долі для українського народу. Що ж, шановні радіослухачі, ми будемо завершувати нашу програму «Український клуб», в якій сьогодні говорили про велетня духу, як ми казали, цей поет, і драматург, і прозаїк, і мислитель Тарас Шевченко. З нами на зв'язку з Києва був Віктор Жадько. Пане Вікторе, дуже вам дякуємо за цікаву розповідь, за маловідомі моменти із життя і побуту, і взагалі людських відносин Тараса Шевченка. І хочеться все-таки мати, як кажуть на увазі, що от Тарас Шевченко, він був справжнім. І хотілося б, щоб і наші радіослухачі також завжди залишалися бути справжніми зі своєю правдою, волею і вірою. Так, це мудрі слова Тарасові слова. Дякую вам, пане Вікторе, було цікаве спілкування і сподіваюся, що в 30 хвилин розповісти про Тараса Шевченка це неможливо, і в наступних наших радіоефірах ми дізнаємося не менш цікаві сторінки із життя геніального пророка України. Все вам добре, дякую. Дякую, пане Вікторе, дуже дякую, будьте здорові. Нагадуємо, в ефірі Українського радіо Миколаїв звучала програма «Український клуб».